Вважаю особисто, що з Конституції України потрібно прибрати, що держава Україна чи республіка, як воно там записано у статті, там здається, 10-й Конституції, потрібно прибрати, що Україна гарантує вивчення мов іноземного спілкування та російської мови. Жодного гарантування їх вивчення не потрібно бути. Потрібно закрити всі факультети іноземних мов та заборонити вивчення російської та іноземних мов. І все кинути на те, щоб розвивати виключно українську мову, українську літературу та культуру. Зробити українське культурне відродження. Геть все російське та іноземне. Нам не потрібні іноземні мови. Нам не потрібні російська мова. То мова окупанта і агресора. А хто на неї розмовляє, той колаборант та посібник Путіна. І підпадає під статтю 111 «Державна зрада». Я своїх слів не бросаю на вітер.